45 днів голодування. Український активіст-кримчанин Володимир Балух на знак протесту проти судового вироку окупаційної влади не їсть 19 березня. Адвокати та рідні неодноразово зверталися до нього з проханням припинити голодування, але той відмовляється. Як він почувається зараз, подробиці у сюжеті. Вже 45 днів поспіль голодує український політв'язень Володимир Балух. До Сімферопольського СІЗО, де зараз перебуває Володимир, правозахисників не пускають уже понад 10 днів. Тож про реальний стан здоров'я Балуха відомо дуже мало. Громадські захисники передають йому мед та фіники. Однак вони сумніваються, що Володимир їх отримав і вкотре просять його, аби той припинив голодування, хоча б пив воду з медом. Мне было отказано в встрече. 15 числа будет суд в Раздольнинском районе над Владимиром Балухом. Я постараюсь перед судом попасть к Володе и переговорить с ним о ситуации, о его состоянии здоровья и на суде требовать отдельным документом постановления, которое давало мне возможность дальше спокойно общаться с Володей в СИЗО. Наприкінці минулого місяця з'явилася інформація про переведення Балуха до карцеру, начебто через порушення правил внутрішнього розпорядку. Чи відбув він це покарання, також не повідомляється. Але відомо, що в цей період бранцям заборонені листування, побачення, передачі, а користуватися спальним місцем можна лише в спеціально відведені години вночі. Последний раз я видел на суде, это где-то около 3 недель назад. Тогда он чувствовал себя уже не очень хорошо. Видно было, что похудел. Стан Балуха вкрай важкий. Тамтешні медики намагалися навіть нагодувати його силоміць, заявляє заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтем Чийгоз. Але Балух відмовився. Чийгоз припускає, що до суду Балух голодування не припинить. Голодування він дотримується. До суду він його точно не зніме. Минулого тижня його намагалися годувати, але він відмовився. Він стійко тримається. Володимира Балуха, фермера з Роздольненського району Криму, затримали після обшуку понад 2 роки тому. Окупаційний суд засудив його до 3 років і 5 місяців колонії поселення за незаконне зберігання боєприпасів. А зараз окупанти шиють Балуху нову справу – дезорганізація діяльності установ, що забезпечують ізоляцію від суспільства. Раміль Єнікеєв, Заман, АТР.